Скандал та кайданки у парламенті. Усе через дату інавгурації Володимира Зеленського. Депутати ніяк не можуть домовитися, коли має відбутися церемонія. Сам новообраний президент за 19 травня. Проте не всі нардепи із цим згодні. Рішення мають ухвалити цього тижня, можливо, навіть завтра. Які варіанти розглядають, розкаже Наталя Заморська. Перебиваючи спікера, двоє нардепів вимагають негайно взятися за визначення дати інавгурації. Голова парламенту на вигуки не реагує і продовжує своє вступне слово перед лідерами фракцій. Однак збурники наполягають. Я продовжую погоджувальну раду. І я хочу наголосити на тому, на декілька днів. Станом на сьогодні зареєстровано 4 постанови. 5. Одна з них відкликана в суботу. І я вважаю, це буде теж одне з ключових рішень цього тижня під час пленарного засідання Верховної Ради України. Та про дату інавгурації інші учасники Погоджувальної ради все-таки висловилися. 19 травня, на якому наполягає новообраний президент, частину депутатів непокоїть. Бо цього дня Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. У день трауру, 19 травня, ми повинні схилити голову в скорботі і заявити, що ніколи не допустимо диктатури чи реваншу московської гегемонії. Разом з тим, вважаємо, що новий президент Володимир Зеленський повинен прийняти присягу голови держави в урочистій атмосфері. Для цього підійде і інший день. Кінець травня або початок червня. Цей час найбільш прийнятним для інавгурації вважає багато депутатів, які сьогодні брали слово. У фракції блоку Петра Порошенка взагалі заявили, що нинішньому президенту не принципово, коли передавати повноваження. Петро Порошенко готовий передати владу в будь-який момент і не заперечує жодної дати. І хотів би наголосити, що сьогодні це повна відповідальність українського парламенту, а не президента України. Політологи пояснюють, депутатів хвилює не сама дата, а можливі дострокові парламентські вибори, які можуть відбутися через ранню інавгурацію. Адже якщо Володимир Зеленський вступить на посаду 19 травня, то у нього буде тиждень, щоб ініціювати розпуск Верховної Ради. Бо після 27 травня цього неможливо буде зробити. Адже менше ніж за півроку до завершення повноважень парламенту закон його розпускати забороняє. Частині фракцій дострокові вибори дадуть можливість очистити списки від тих депутатів, які від них пішли, і перезавантажити свої політичні сили. Більше того, ми зараз говоримо про фракції, які мали кандидатів на президентські кампанії, штаби яких повністю розгорнуті. Такі політсили готові активно включатися у кампанію і мають згуртований після президентських перегонів електорат. Тому їм дострокові вибори вигідні, щоб швидко увійти в парламент. Частині ж політиків навпаки. Є ціла низка політичних сил на сьогодні, які будуть переформатовуватись, будуть і під іншими брендами. Є ключові політичні особи, які мають претензії на те, щоб створити власні політичні сили. Створити їх за 45-60 днів виборчої кампанії неможливо. Відповідно, такі політики будуть виступати за те, щоб максимально відтягнути вибори, відповідно, щоб вони пройшли в срок восени. Якщо більшість депутатів проголосує за інавгурацію 19 травня і буде створено умови для розпуску, то дострокові вибори до Верховної Ради пройдуть влітку. Якщо парламент буде розпущено, то 60 днів від моменту видання указу про розпуск. Тобто, очевидно, це буде кінець липня. Влітку вибори проводять в надзвичайних ситуаціях. У нас на сьогоднішній момент такої надзвичайної ситуації нема. Все-таки це низька явка, це можлива загроза фальсифікації. Та останнє слово щодо інавгурації за спікером парламенту. Саме він вносить подання із датою. Якщо депутати за неї не проголосують і не приймуть жодної іншої, голова Верховної Ради може самостійно вирішити, коли проводити церемонію. Наталя Заморська, Олексій Кашпаровський. Сьогодні канал «Україна».